Мене звати Світлана Обедінська, мій журналістський псевдонім Кузьмінська. Мене так всі знають у нашій мережі. Я з Маріуполя, до війни працювала в прес-службі Маріупольського морського торговельного порту, а ще співпрацювала з міською газетою Маріуполя при «Азовській рабочій». Те, що буде війна, я вже розуміла ще восени. І взимку напередодні Нового року казала своїм колегам, що буде війна, буде війна. Вони з мене десь сміялися, десь там казали, що я зрозумітельна. А я казала то, те, як це бачу, вони мені не вірили. Я, собственно, і сама собі не вірила, тому що я думала, що буде війна і Путін забере Донецьку та Луганську області повністю і окремо місце Маріуполь. І для мене самим страшним тоді казалося, що нас просто проукраїнських громадян не випустять на територію свободівільної України. Я навіть тоді у страшних снах не бачила, що будуть вбивати, бомбити, обстрілювати, гвалтувати, мучити. Ну, я тоді про це так навіть не думала. Мені було страшно від того, що я розуміла, що щось буде масштабне, страшне, але не такої міри. 24 лютого я нічого не почула, ніяких вибухів, ніяких таких страшних звуків. Мене розбудила моя тітка. Я навіть не дуже хотіла вставати, але треба було збиратися на роботу. І тільки коли я пила каву, я побачила в соцмережах, що по всій країні, особливо в аеропортах, і бомбять, їх обстрілюють. Я не повірила. Я жила в такому районі, ну, на той час найбільш спокійному. Так, ми чули вибухи, ми розуміли, що війна, нам було дуже страшно. Але у нас це було в режимі лайт. Дуже-дуже-дуже страшно почалось, коли вже почали літати літаки, коли стало більше вибухів, і я розуміла, що все це, що летить в сторону західного району нашого міста, це все летить там, де мої сини. І мені було дуже страшно, я дуже плакала. Переймалася, не могла ні їсти, ні спати. Ну, от так от наша війна почалась. І ми з чоловіком декілька разів приїжджали до них, до хлопців, привідували. Вони тоді в підвалі, ну, всі ховалися разом з людьми з під'їзду. Там була просто повний жах. Гуманітарна катастрофа в місті була, ну, страшною. Нам було легше, тому що ми запаслися продуктами. Ці продукти, ну, можливо, їх хватило би на місяць чи трохи більше. Але вони у нас були, і я дуже ретельно, дуже акуратно їх використовувала, коли готувала для всієї сім'ї. Тому що розуміла, що потім брати буде все. Це ніде, все було вже розмародьорено. Люди були дуже прилякані і не знали, що не було зовсім ніякої влади. Коли вже не стало зв'язку, ми нічого не знали. Коли був зв'язок, ми слухали нашого міського голову, який казав, що все буде добре, щоб не було паніки, все буде гаразд. Ну, ми вірили, що все буде гаразд. А потім зв'язок і вообще щез, і ми вообще не знали, що робити. Я не знала, що з моїми хлопцями в другому районі міста. Чоловік не знав, що з його сином і що в другому районі міста. І це було саме найстрашніше, що ми не знали, що з нашими близькими. Я хотіла вирватися перший день війни. Я зібрала чемоданчик свій і, ну, пропонувала всім рідним, давайте будемо виїжджати. Я навіть так знаходила квартири на Західній Україні, але ніхто із моїх не повірив, що це надовго, тому що у нас бахають і стріляють ще 14-го року. Це дуже неприємно, але ми до цього звикли. І тому, ну, ніхто не думав, що буде отак. Я думала, тому що я завжди з 14-го року цього боялася. Я боялася, що ми всі проукраїнські, і що якщо прийде сюди
прийдуть сюди російські військові, прийдуть російська влада, то нам буде дуже і опасно, і тяжко. От. І я була, хотіла б уїхати зразу, але не було з ким, мене не підтримали. А потім, коли вже було ясно, що треба дуже швидко із міста виїжджати, вже не було ніякої змоги. На третю добу там вже можна було про це і не розмовляти. Ми були в оточенні, ми були в облозі, і у нас не було ніяких варіантів поїхати. І потім ми розуміли, що треба. Ну, у нас не було бензину. А ми навіть зверталися до мого брата, він сказав, що не може з нами поділитися, тому що у нього теж є родина, і він теж повинен про неї спілкуватися. І ось 14 березня ми нікого не чекали, піднялась моя невістка і каже, все, кидаємо, виїжджаємо, бо ми вже не можемо. Мої діти не можуть бути в підвалі, він нас не захистить, у нас там розірвалася бомба рядом, під ноги його чоловікові, моєму братові, впав снаряд, розірвався, все, ми виїжджаємо. Ми сказали, у нас нема бензину, вони кажуть, ми дамо вам бензин, тільки поїхали всі разом. Тому це було, знаєте, так спонтанно. Нам прибігли, сказали, поїхали, бо вже все. І ще дівчинка маленька, тоді їй було 7 років, це молодша онука мого чоловіка, сказала, давайте будемо їхати, бо завтра здесь буде бах. От вона чому-то вирішила, що завтра нашу квартиру рознесуть. Ну, от і ми швидко-швидко зібрались, тим більше ми пропонували виїхати всім нашим дітям, і моїм двом синам, і ще сину чоловіка, який жив в другому районі. Але всі відмовилися, тому ми виїжджали, от ми з чоловіком, його донька, його онука. Ми просто поїхали. Нам, я думаю, допоміг Господь, тому що так як ми їхали і через поля, і повз поля, і якимись такими дорогами. Ми дуже швидко приїхали в Бердянськ, але ж тоді була комендантська година. І дякуємо дуже волонтерам місцевим. Вони нас привезли в гуртожиток одного із навчальних закладів. І там от ми жили майже тиждень. У нас був волонтер знайомий в Чернівцях, жінка, вона працювала раніше, ну, багато років тому в Маріуполі з моїми хлопцями, ми всі журналісти, я більше працювала в газеті, хоча і на телебаченні, а вони оба телевізійники, Сашко та Дмитро. І вона з нею працювала, ми дуже добре один одного знали, і я їй ще, будучи в Бердянську, я їй писала, допоможи знайти квартиру. Вона сказала, що це дуже важко, у Чернівці все переповнені вже біженцями, але сказала, буду робити все, щоб допомогти. Тому я знала одне, що ми їдемо до Чернівців. Дуже скоро до нас зателефонували і сказали, що Євгеній, це син чоловіка, який залишився в Маріуполі, він загинув. Це була трагедія, я вам передати не можу. Вона була і є, так? А ще ми узнали, що його донька, вона опинилася то в полоні чи на лікуванні у Донецьку, у Донецькій лікарні. Вона, коли виходила з іншими людьми із Маріуполя, пішки, вона отримала осколочне поранення. І от росіяни чи денерівці, вони відправили дівчинку до Донецької лікарні, клініка Калініна. І от ось там вона була. Ми тоді не знали, де вона, знали, що вона поранена в Донецьку, а де, що, ми не знали. А якось, ну, дуже приймалися, ми розуміли, раз Євгена врятувати мене змогли, ну, ми повинні врятувати дівчину. Крок за кроком ми почали цю історію визволення Кіри. Завдяки цій моїй подруці, завдяки губернатору, ми потягнули під це питання адміністрацію президента. Ми почали там уже працювати.
До цієї історії швидко долучилася Ірина Верещук. І далі, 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 далі. Потім її взяв під свій контроль навіть президент Зеленський, його дружина. Ну, це була фантастика. Я розумію, що без допомоги подруги, всіх тих людей, які долучились до цієї історії, ну, нічого б не вийшло. Тому що ви ж самі знаєте, скільки дітей вивезли в ДНР, скільки в Росію і скільки повернули. Ну, я так розумію, ми були першими, кому вдалося повернути. І тоді якраз забрали двох діток. Кіру, яка ще коли вона була маленькою, їй було навіть пару тижнів, в неї померла мама, і вона була сиротою, а потім татка вбили. І хлопчика ще одного, то вона, це було навпаки. У нього не була б татка, а вбили маму. Ілля, цей хлопчик, він зараз мешкає в Ужгороді. Оці тоді забрали, привезли до України. Це було, звісно, знаєте, це було така подія, і це був такий прорив. Вони були перші, кого змогли витягнути. Ну, зараз ми мешкаємо всі у Чернівцях. З Кірою займалися психологи, педагоги. Ми дуже займалися, щоб як-то адаптувати, бо там було багато проблем, особливо психологічних. А зараз у неї все добре, вона навчається в школі, навчається хорошо. Ось я, знаєте, взагалі без роботи взагалі не можу. І коли ще роботи не було, я стала ходити там в один із коледжів і плести маскувальні сітки. Зранку до вечора, кожен день. Мені було психологічно дуже класно, тому що я розуміла, хай хоч невелику, але я якусь користь приношу своїй країні, яка знаходиться в стані війни. А потім у нас в Чернівцях, бачите, я ще кажу у нас, бо вже живу тут майже рік, у Чернівцях нарешті з'явився центр «Я Маріуполь». Він був 14-м в Україні. До цього вже центри були організовані в різних містах, і я все чекала, коли це буде у нас. Центр організували, і мене запросили туди працювати. І от я з тих пір, ну, з жовтня місяця працюю в цьому центрі кожен день, спілкуюся зі своїми земляками, втішаємо, розмовляємо, допомагаємо. І це мені дуже тішить. Це дуже добре, це таке, знаєте, не знаю, це можна назвати це робочим місцем. Я тут ходжу як до своїх. У нас дуже класний колектив. Я думаю, що це мене теж тримає.